Отже, стан в ефірі у студії Лілія Гулей. Жестовою мовою новини розповідає Ігор Шавро. Дивіться у цьому випуску. Накрадене в народу повернули. Майже 1,5 мільярда гривень оточення Януковича перерахували у Державну казначейську службу України. Єдина інформаційна система трансплантації органів запрацює в Україні до кінця року. Новини з міжнародної конференції трансплантологів. Музей сім'ї та родоводу віднині функціонує у Києві, де розташований і якими експонатами пропагують родинні цінності. Розумні машини змодельовані розумними дітками. У столиці відбулися змагання міні-автомобілів. Про конкурс робототрафік у випуску. Російські окупанти обстріляли з мінометів селище Водяне Волноваського району. Жертв серед населення немає. Загалом на одній із вулиць розірвалось 10 мін 120-го калібру. Пошкоджено житлову будівлю та водопровід. 120-м бойовики гатили і по військових позиціях, по оборонцях Лебединського та Новозванівки. 82-м обстріляли опорні пункти біля Катеринівки. Втрат немає. Минулої ж доби поранень зазнали троє українських бійців. Натомість наші трьох окупантів знищили, чотирьох поранили. У мережу виклали відео феєричного розгрому нашими бійцями ворожих танків. Кадри оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук волонтер Юрій Мисягін. Він написав, що не варто було ховати танки за 3 кілометри від лінії зіткнення, адже за усіма домовленостями вони мають бути відведені глибоко в тил. Окупанти швидше за все розраховували на те, що техніку не помітять. Збройні сили України розбили танк та розгромили бліндаж, де ховався особовий склад. І українська армія посилює ракетний потенціал та протиповітряну оборону. Нещодавно, нагадаю, провели бойові стрільби з зенітних ракетних комплексів С-125 «Куб», «Рукач» та «Тор». Успішно відпрацювали завдання зі знищення повітряних, надводних і наземних цілей. Фундаментальна модернізація комплексів дозволила значно розширити їхні бойові можливості. Зараз вони здатні працювати у складних умовах по усіх класах цілей. Виробники підвищили надійність комплексів та суттєво знизили енергоспоживання, створені і комфортні умови для особового складу. Українські оборонні підприємства спромоглись за достатньо обмежений фінансовий потенціал, дуже короткі терміни провести повне відновлення і глибоку модернізацію наявних на озброєнні нашої армії зенітних ракетних комплексів. Оборонний бюджет на поточний рік передбачає фінансування значного нарощення ракетного потенціалу, посилення протиповітряної оборони і захисту українського, Чорноморського і Азовського узбережжя. Спільний військовий підрозділ «Литпол-Укрбриг» відвідали сьогодні у польському Любліні президенти трьох країн – Петро Порошенко, Далі Грибовскайте та Анджей Дуда. Президент України подякував колегам за тверду і безкомпромісну підтримку Польщі та Литви від початку російської агресії і донині. Накрадене у народу повернули у держбюджет. Як повідомила у Фейсбук прес-секретар генерального прокурора Лариса Серган, 1 мільярд 478 мільйонів 480 тисяч перераховано на банківський рахунок Державної казначейської служби України. Таким чином виконали вирок суду у частині спеціальної конфіскації грошових коштів злочинної організації часів Януковича. Вона й досі на Хрещатику, але вже розпиляна на частини. Вантажівка, яка вранці на швидкості вилетіла з Лютеранської на Хрещатик, де перекинула на бруківку тонни цегли, на цілий день завдала комунальникам клопоту, а перехожим – вражень. Адже таке на центральній вулиці столиці побачиш не кожен день. Вадим Ярошенко з усіма подробицями. Розкидана на кілька метрів цегла, розтрощена та вивернута кабіна на сходах під аркою фура. Таку картину від ранку п'ятниці спостерігали люди на Хрещатику. Я проснулась десь в 6:20-6:25 і ще лежала в кроваті, услышала якийсь звук. Думаю, о, це, мабуть, десь аварія. І вспомнила, коли ще він в училищі училися, це в 90-х годах, коли-то теж фура в'їхала, але з водою. Думаю, може, це фура з водою? Ну, подумала, вже вроді не пускають в це время. Вигляд, думаю, що це ерунда. Такої грохотище, ну, як будто би це саме, ну, не знаю, там, як землетрясіння. Ну, і бачу, от ця штука понеслася, мимо машини. І от сюди, от це, ось сюди, я думаю, головне, щоб в колону не бахнуло. Но в домі слышно тріска не було. Тобто, дом он не тронул, то есть он прошел как бы мимо. Но такое было, знаешь, такое как землетрясение.
Завантажена цеглою фура буквально злетіла з вулиці Лютеранської. Навіть по слідах на дорозі, розбитому склу та розкиданих частинах вантажівки видно, що гальмівний шлях був понад сотню метрів. Перш ніж зупинитися на сходах, фура знесла пішохідний знак, рекламний щит, зачепила обмежувальні сфери та припарковані автівки. Вийшов тут пилюка була, така я очки одів. Вийшов, вже два водителя вилізли з кабіни, стояли. Один роздетий, видать, спав в трусах і в майці. А второй, ну, в одежде був. Ну і все, визвали скорую. Скорая приїхала там зверху, з Лютеранської. Ну і все, перевірили, там одному руку зав'язали. Водії народилися в сорочці. Не просто залишились живими, а навіть серйозних травм не дістали. Попри шоковий стан, розповіли, що цеглу привезли з Рівненської області. Припаркувались близько третьої ночі. Коли фура почала рухатися, спали в кабіні. Кажуть, поставили вантажівку на гальма, зробили все необхідне. Як машина рушила, не розуміють. Спали, машина почала їхати чогось. Вона на ручному гальмі була, не було повітря. Вона, ну, не могла ніяк поїхати, я навіть не знаю, чого вона могла поїхати. Після слідчої групи до роботи стали комунальники. Півдня прибирали розкидану цеглу, яку потім відвезли на звалище. Аби забрати машину з Хрещатика, розрізали на частини кузов та кабіну. Коли ремонтуватимуть побиті гранитні сходи, наразі невідомо. Вадим Ярошенко, Юрій Орловський, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Поліція Києва спростувала інформацію, що на тілі жінки, знайденої вранці біля метро Чернігівська, були видимі ушкодження. Експерти, що оглядали тіло, не виявили явних ознак побиття чи слідів боротьби. Причину смерті має з'ясувати судово-медична експертиза. Нагадаю, тіло оголеної жінки приблизно 35 років знайшли на вулиці Попудренка близько 7 ранку. Вона лежала на куртці. Документів під час огляду не виявили. Відкрито кримінальне провадження. За попередньою інформацією експерта, який оглянув тіло жінки, видимих тілесних ушкоджень немає. Правоохоронці також оглянули місце події та жодних документів, які засвідчували особу, не виявлені. Після проведення усіх перевірок буде надана правова кваліфікація. Тіло жінки направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Уже до кінця року в Україні має офіційно запрацювати єдина державна інформаційна система трансплантації органів. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик під час першої міжнародної конференції з розвитку трансплантології в Україні. Поки ж операції з пересадки органів українцям роблять переважно за кордоном. За останні 10 років з державного бюджету на лікування громадян за кордоном виділили близько 2 мільярдів гривень. Що потрібно, аби життєво необхідні операції проводили в Україні? Катерина Бонько дізнавалась. Уже 3 роки він живе з донорським серцем. Пересадку органу, яка розділила його життя на до та після, Максиму Грекову зробили в Білорусі. Сталося це через 10 днів після того, як його поставили в чергу на очікування пересадки органу. Мені повезло з совмістимістю, у мене був ризик отруження нульовий. Нове серце, воно б'ється швидше, це така особливість. Чем первое, то есть у меня была частота условно 55 ударов спокойная, то это вот я просыпаюсь где-то 78. Надо за собой следить больше, инфекции избегать, все-таки новое сердце не дает той же производительности, как старое. Ну, я бы сказал, процентов 70, наверное, дает от того, что раньше было. Проте нині він здоровий та активний. Рік тому навіть підкорив говерло. Я шел часов 5. Долго шел, потому что очень помірковано шел. Останавливався раніше, чим потрібно, я ні разу одишку там не ловив. Алюні Шевцовій зробили трансплантацію нирки 2 роки тому теж в Білорусі. До цього 8 років вона провела на гемодіалізі в очікуванні донора. Жінка згадує, до пересадки її життя здавалося схожим на існування. А після трансплантації Альона може працювати, подорожувати та насолоджуватися повноцінним життям. Після операції два тижні я знаходилася ще в Білорусі, щоб стан стабілізувався. Коли аналізи стабілізувалися, мене виписали і я поїхала додому. Якщо порівнювати життя на гемодіалізі, то це зовсім різні речі. 5 тисяч українців щорічно потребують трансплантації. 2,5 тисячі очікують пересадки нирок і ще 1000 – пересадки серця.
Тим часом кожен дев'ятий українець, який потребує трансплантації, помирає, так її і не дочекавшись. Нині у світі пересадку проводять від родинних органів та від неживої людини. В Україні через презумпцію незгоди, яка прописана в новому законі, можлива лише пересадка від родинних органів. У нас менталітет з вами такий же, як і в західних країнах. Тому у нас розвита трансплантація живого донора. Це не значить, що це плохо. Технически это гораздо сложнее, чем трупная трансплантация, но мы, к сожалению, можем оказать помощь не всем пациентам. И многие из этих пациентов, которые не могут быть трансплантированы в Украине, едут, к сожалению, вынуждены ехать за рубеж. Нині Міністерство охорони здоров'я вже вийшло на фінішну пряму зі створення єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Вона включає 9 різних реєстрів. Запрацювати ця система має до кінця року. Ми придбали ліцензію на доступ до реєстру донорів кісткового мозку. Це міжнародний доступ, це можливість пацієнтам з України побачити свого донора в міжнародному реєстрі. І це дуже важлива складова, яка війде до єдиної державної інформаційної системи. Саме реєстр допоможе вчасно знаходити потенційного донора, фізичні показники якого є ідеальними для пацієнта, що потребує трансплантації. Крім того, має бути необхідне медичне обладнання для констатації смерті головного мозку та проведення самих операцій. Майже на 50 мільйонів Міністерство охорони здоров'я закуповує медичного обладнання для 4 національних установ, які визначені як пілотні. Це передусім Охматдит і Національний інститут раку, де здійснюється трансплантація кісткового мозку, і інститут Шалімова, і відповідно Запорізька обласна лікарня, де здійснюється органна трансплантація. Але поки, на жаль, в Україні бракує кваліфікованих лікарів-трансплантологів. Проте МОЗ планує створити нову професію – трансплант-координатор. Ці фахівці отримуватимуть інформацію про донора, згоду чи незгоду родичів померлого на донорство та вноситимуть її до єдиної системи. А ще будуть організовувати швидку передачу органу до трансплантаційного відділення. Катерина Бенько, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Весільні сукні від 18 століття до 60-х років. Сімейні фотоальбоми, книга родоводу гетьмана Запорізької Січі Івана Сулими. Усе це експонати нового у столиці музею сім'ї та родоводу. Цінні речі збирали з усієї Київщини майже 10 років. Оксана Цибуля дізналась подробиці. Музей сім'ї та родоводу відкрили за кошти громадського бюджету. А оскільки у Києві знайти раритетні речі було важко, то їх збирали по всіх селах Київщини. Ось гімнастерка Анатолія Шейко, який повертався з Німеччини до України у 1945 році. У нас є свідоцтво про народження 1871 року. У нас є метрична запись, це як паспорт, 1912 року. Це автентичні, це не копії, це документи. І ми назвали ці документи – документи сімейних історій. Аби зберегти родинні цінності, жінки мають слідувати українським традиціям, а саме стати під вінець у весільній сукні. Ось в такому вбранні жінки виходили заміж у 18 столітті, а такі сукні вдягали у 60-х роках. Ну, а ця сукня дісталася музею з Америки. Її вартість – 200 тисяч доларів. Європа вже хворіє тим, що вона не вважає сім'ю цінністю. Наш інститут соціології Академії наук, він видав такі дослідження. Чи вважаєте ви, що народжувати дитину потрібно саме в родині? Саме в сім'ї, то 95% європейців кажуть ні. Мета цього музею – це сприяти зміцненню української традиційної сім'ї. А ще справжні українці мають знати свій родовід. Цей двотомник написала Людмила Сулима, яка є нащадком гетьмана війська Запорізького Івана Сулими. Треба точно знати хоча б імена, фамілія, приблизительно точно, да? И место, где жили предки. Поскольку если люди проживали в одном селе, то искать документы, возможно, надо будет в трех, а то и в четырех архивах. Недавно была у нас студентка, которая
в музеї знайшла книгу о своєму селі, де було написано, що її дідусь отыскал клад. Загалом у музеї сім'ї та родоводу зберігається понад 3000 експонатів, які нагадують, наскільки важливою в наш час є родина. Оксана Цибуля, Едуард Таравський, телеканал Київ. У театрі «Оперетти» прем'єра. Ставлять рок-оперу «Біла ворона» Геннадія Татарченка та Юрія Рибчинського. Ірина Лавренюк зараз у театрі. Можемо дізнатися більше подробиць про цю музичну подію. Добрий вечір, Ірочко. Чим можеш зацікавити поціновувачів опери? Ліль, вітаю тебе. Доброго вечора, наші телеглядачі. Справді, наразі ми перебуваємо в Національній опериці України, де вже розпочалась прем'єра рок-опери під назвою «Біла ворона». Хочу зазначити, що сьогодні хоч і прем'єра, але твір був написаний вже давно поетом Юрієм Рибчинським та композитором Геннадієм Татарченко. Майже 30 років тому, і в цьому році відзначається ювілей. Про ідею створення нам розповість саме автор Юрій Рибчинський, тож прошу пряму мову послухати. У п'єсі йде річ про відношення особистості і суспільства. І актуальним є те, що юрбу Жанна д'Арк перетворила в народ. І актуально те, що потім той народ, який вона повела за собою, так само перетворився в юрбу і спалив її. Спалили її не англійці, а спалили свої французи. Тож це були слова Юрія Рибчинського, автора, але сьогодні, хоча ця п'єса, цей твір був поставлений вже не вперше, але саме вперше він був в музичному театрі. Сьогодні презентований, сьогодні прем'єра. Якою вона буде, будемо дивитися, тому очікуйте в наступних випусках СТН, розкажемо більш детально. Ліль, тобі слово. Дякуємо тобі за інформацію. Ірина Лавренюк з театру «Оперети». Там сьогодні прем'єра рок-опери «Біла ворона». 16 машин на трасі, без водіїв за кермом. У Києві відбулись змагання маленьких автороботів, яких сконструювали діти. Богдан Бур'яненко бачив диво перегони. Раніше це була звична машинка на радіокеруванні, дитяча забавка та й годі. Однак після трансформації з моделі зробили справжнього робота. Напіхано в нього електроніки, 2 дні тестів, 2 дні написання прошивок, переписання їх по 10 разів заново. І от... Вот это вот получилось. Ернестне змагання «Роботрафік» вдруге. Минулого року, коли конкурс започаткували, його команда взяла срібло. Цьогоріч представили нову модель. Та принцип роботи в усіх цих машинках однаковий. Существує основна вот плата, яка управляє датчиками, тобто зчитує з них дані і передає на управління двигателем. Вот. Ну і сервопривід, який поворачує колеса. Тобто робота-автівка завдяки датчикам щитує безперервну чорну лінію і їде вздовж неї. При цьому комп'ютер може реагувати на сигнали світлофорів і знаків. Учасники кажуть, за такими моделями майбутнє автомобілебудування. Тут є датчики, які зупиняються, коли йде якийсь пішохід, які зупиняються біля переходів автоматично. І вони їдять по одному місці. В майбутньому ця машина, такі машини можуть бути скрізь. Ні в кого не буде таких «Жигулів», таких як зараз у всіх. Однак теорія не завжди підтверджується практикою. Моделі часом не зупиняються перед знаками і сходять із треку. Траса, як ви бачите, вона була складена. З'явилися складки. І машинка сама, коли бачить ці складки, вона просто їх сприймає як чорний колір. І виходить так, що вона виїжджає. Аби машинка проїхала дистанцію без помилок, її перепрограмовують. За кожну неточність на треку команда отримує штрафні бали. Змагаються юні конструктори у кількох категоріях. Перша категорія – це безпечна траса, там, де машина повинна проїхати трасу з виконанням правил дорожнього руху, не наїхати на пішохода, не зіткнутися з іншим автомобілем. Друга номінація – це швидкісний рух. Тобто треба проїхати іншу трасу з максимальною швидкістю. По-перше, це командна гра, шикарна. Це виховання лідерських якостей. Це вдосконалення навичок в IT. Це правила, це безпека дорожнього руху. Тобто це, власне кажучи, все те, що потрібно сьогоднішнім дітям, сьогоднішнім підліткам для їх майбутнього життя. Команда переможець представлятиме Україну на міжнародному фіналі конкурсу в Ізраїлі. Богдан Бурненко, Андрій Геля, телеканал Київ.
І поки все. Інформаційні підсумки п'ятниці о 21:00, а спортивні новини вже. Роман Цегай запрошує шанувальників. Залишайтесь. Добрий вечір. До вашої уваги найактуальніші новини спорту. Святкуємо перемогу. Київське «Динамо» залишилося єдиним представником України в Єврокубках у поточному сезоні. У матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи на НСК «Олімпійський» підопічні Олександра Хацкевича приймали грецький «Олімпіакос». На 32-й хвилині іспанський новачок Кіян Франсоль забив свій перший гол за «Динамо», який виявився переможним у цьому матчі. Ще й вратар Бойко спіймав кураж, кілька разів врятувавши господарів від вірного голу. Отже, 1-0 на користь білосиніх. До речі, це ювілейна 100-та єврокубкова перемога «Динамо» вдома. Підопічні Олександра Хацкевича виконали завдання мінімуму, повторивши торішній результат в Лізі Європи. Самое главное, что сегодня результат в нашу пользу. И фрагментами вообще здорово смотрелись при переходе, особенно из обороны в атаку. Да, второй тайм, может быть, где-то уже в подсознании было сохранение результата. Хотя понятно, что мы просили, что играть повыше. Спасибо нашим фанатам за поддержку большое. Сегодня действительно был 12-й игрок в нашей стороне. И я думаю, это один из показателей того, что мы сегодня победили. Голкіпер «Динамо» Денис Бойко потрапив до списку найкращих футболістів за підсумками матчу відповідей 1/16 фіналу Ліги Європи. Про це повідомляє офіційний сайт турніру. Окрім голкіпера Киян, до символічної збірної потрапили три представники «Арсенала», два гравці з «Зальцбурга» та по одному гравцю з табору «Севільї», «Челсі», «Славії», «Динамо Загреба» та «Зеніта». Сьогодні у швейцарському місті Ньйон відбулося жеребкування стадії 1/8 фіналу Ліги Європи, де київське «Динамо» дізналося наступного суперника у єврокубковій кампанії. Отже, в 1/8 кияни зустрінуться з грандом британського футболу «Челсі». Перший поєдинок відбудеться в Лондоні 7 березня, а матч-відповідь зіграють за тиждень у Києві. Гравці київського «Динамо» віком до 19 років також сьогодні дізналися майбутніх суперників по 1/8 фіналу в юнацькій лізі УЄФА. Білосині позмагаються за місце у чвертьфіналі проти німецького Хофенхайма. На цій стадії переможець визначається за підсумком однієї гри. 12 або 13 березня кияни поїдуть до Німеччини. У разі перемоги динамівці вийдуть на переможця мадридської пари – Атлетико-Реал. І поки що це всі новини. Залишайтеся на телеканалі «Київ».